Все почалось з хіп-хопу. Ну що таке хіп-хоп? Ну хіп-хоп для мене це як повітря, яким я постійно дихаю, який, без якого нема життя. Це рух протесту проти системи. Ми прокачуємо Кам'янець, тому що ми тут в основному ми займаємось, ми тусимо, прокачуємо це місто. На даний момент це вже є невід'ємна частина мого життя. Виникло це за молоді. Молодь просто хотіла тусити, відриватися. Хіп-хоп для мене це та культура, в якій ти можеш вирости себе, свою особистість, своє я. Для мене це єдине, у що я вірю. Єдине, що заставляє наше серця битися частіше. Хіп-хоп це засіб самореалізації. Це більше, ніж хоп. Це як частина життя. Це того, чого я не можу існувати. Тому що навіть кожен раз, коли ти чуєш якусь музику, то зразу хочеш зробити щось танцювати. Життя в цій культурі надає більшого сенсу, аніж просто сірі будні. Тобто ти займаєшся, цікавишся кожним з видів хіп-хопу. По-перше, це життя. По-друге, це спосіб самовираження себе. По-третє, це музика. Це люди, які разом з тобою творять цю культуру. І це та енергія, яка робить тебе сильнішим, сильнішим і сильнішим. Хіп-хоп культура – це культура, яка формує певну свідомість. Державна культура процвітає, хіп-хоп культура процвітає. Розвивається так нормально, є багато дуже груп. Є. Але також хочемо прокачати цілу Україну загалом і хочемо зробити якийсь свій внесок теж в хіп-хоп культуру. Хіп-хоп культуру України, Кам'янця-Подільського загалом. Місто Кам'янець-Подільський, починаючи з кінця 90-х і початок 2000-х років, в цьому місці починає активно розвиватися така масштабна культура, як хіп-хоп. В кожному дворі, в кожному районі з'являється все більше і більше прибічників цієї культури. З'являються нові команди, які проявляють себе в брейк-дансі, проявляють себе в репі, в музиці, в діджеїнгу, в графіті. Кам'янець являється хоча маленькою, але досить суттєвою частиною цієї культури. Як я прийшов в хіп-хоп культуру? В моєму житті реально відіграла дуже велику роль музика. Мій хіп-хоп, як і в більшості, він розпочинався з музики. Я просто слухав рапчик, як і всі, мабуть, так само всі починали. До хіп-хопу я прийшов в 1998 році, коли я вперше почув гурт Onyx. У нас тоді з'явився на базарі альбом All We Got Is Us. Його швидко розкупили, і одна із цих касет попала в мене до рук. Касети цих виконавців прокачували молодь нашого міста. Я пам'ятаю, це був 96-й рік. Почав писати якісь свої наївні такі вірші дитячі, можна сказати, про те, як все погано, які погані політики, хоча в цьому нічого не тямав. Хіп-хоп я практично сам дійсно благодаря Паскам з моєго дворіка. Що мене підштовхнуло займатися хіп-хопом? Довга така історія. Це все було пов'язано з таким людським якби відчуттям, як любов. Мене дуже захопила ця музика. Я просто відчув, що я теж можу щось подібне. Потім я почав трошки писати, потрошки, і побачив, це в мене наче так виходить. Але... Спробував трохи. Ну і, в принципі, ніби виходило, мені сподобалось. Я відчув себе в репі, свої сили. Вільний час я завжди хожу на тренування, завжди збираємося своєю командою, проводимо круто час, тренуємося, їздимо на фестивалі. Якось отак помаленьку ми втягувалися в культуру, потім трошки підтягнулися графіки, були такі перші спроби щось малювати. Не знаю, це малювання, мені це подобається. Просто коли я читаю, я відчуваю себе живим, але прислухаючись хоча б в один гідний реп-текст, ти закохаєшся в цю музику назавжди. Хіп-хоп поділяється, звісно, річ на чотири елементи.
все йшло чудово до тих пір, поки я не познайомився з таким танцем, як брейк-данс. Один раз, коли я був в Києві, на Майдані Незалежності, це побачив, як хлопці танцюють, як я тоді знав, це був брейкданс. І це була теж також частина хіп-хоп культури. І я, приїхавши в Кам'янець, я почав цим займатися, почав збирати людей, яким також це подобається. Почали створювати деякі команди, робити. Після уроків ми збиралися, я просто тренувалася, і нам було добре. Ми приймали участь в багатьох змаганнях, це було як в Кам'янці, в Хмельницькому, в Львові, в Тернополі, в Києві. Десь були перемоги, десь були поразки, але всі ці поразки нас робили сильнішими, ми знавали більше людей з цього світу, світу хіп-хопу. Ну, перші мої кроки в брейкдансі міг мені зробити це мій брат, він перший взяв мене на тренування, де я показав основні елементи брейкдансу. Типу, я пам'ятаю, це був мій одногрупник, бібой Сандро, він показав мені перше відео на телефоні, після якого мене зірвало. Відразу на слідуючий день він запросив мене до себе на тренування, в свій зал. Там мені показали деякі елементи на тодішній час я вже міг стояти на руках. Типу, вже були якісь задатки. Спочатку це була мрія, потім вже стала реальність. Буквально через 2 роки після того, як я поступив в будівельний коледж, після того, як познайомився з хлопцями, почав тренуватися. Мені дуже був цікавий цей танець, всі його елементи – footwork, power move, up-rocking, top-rock. Я відчув типу, цей ритм і мене порвало. Що я можу сказати? Молодці хлопці. Чесно кажу, от цей елемент хіп-хоп-культури в нас розвивається на самому швидшому темпі. Мене це досить тішить. Участь в батлах по всій країні. З кожним змаганням ми становилися сильнішими та сильнішими. І в один момент я почав танцювати і за другі міста. Харків, Луцьк, Львов. У мене була змога поїхати в Англію. І там я прийняв участь в їхніх змаганнях і зайняв 2-е місце. Це було студентське змагання. Мені дуже сподобалось. Потім, коли повернувся в Україну, з Англії я спробував те ж саме відтворювати тут. Тобто ми наче почали створювати прості вечірки в залі. Ми почали більше танцювати на вулицях, ми почали доносити цю культуру людям. В моє життя прийшла зовсім нова, зовсім дуже-дуже цікава музика під назвою фанк. Це та музика, на якій тримається вся основа хіп-хопу. Саме хіп-хоп музики. Перший мій фестиваль, на якому я побував з брейкдансу, це був Маснігер Сурбанія, 2007 рік. Це було трохи смішно. Це були знайомі з району, з Техаса. Виступили не дуже, але це було дуже круто і це був все-таки якийсь досвід. На великій сцені, коли на нас дивилися не тільки глядачі, звичайні, а всі бібої України. Брейкданс в нашому місті рухається колосальними темпами. Це було перше таке всеукраїнське дійство, яке захопило нас. І коли ми приїхали додому, ми зрозуміли, як треба тренувати, що себе треба вкладувати в 2 рази більше. Потім були батли в Москві, Freestyle Station Russia, був батл в Польщі, Warsaw Challenge. В Англії було 2 батли, в мене студентський батл і батл в місті Ліц. В Данії я 2 рази відвідав Flow Wars International. Це всесвітні змагання, куди приїжджають найкращі команди світу. Перший раз, коли я там приймав участь, я не зміг пройти елімінейшн, тобто відбірковий раунд. Наступного року, коли я приїхав, я приймав участь з 2 хлопцями з Польщі, і ми пройшли відбірковий раунд, і в першому крузі ми попалися на одну з кращих команд Кореї – Drifters Crew. То був неймовірний батл для мене. Я пережив неймовірні переживання, я поняв, що таке батл, що навіть коли ти б'єшся проти, не знаю, зірок там, всесвітнього брейкдансу, ти не маєш права здаватись, ти маєш право показати, ти мусиш показати в себе, показати все, що ти вмієш, свій скіл, свої навики і першу чергу себе як індивідуальність. Ми маємо здобувати, можна так сказати, вищі рівні науки, брейкдансу,
підніматися сходинка за сходинкою і далі йти. Бо то, що просто так потренитись, ну, чисто для себе, це тупо. Ми іменно представники хіп-хопа і ми це любимо. Ми з кожним роком розвивалися, їздили на різні фестивалі. В різних куточках України. Бували на маленьких фестивалях, на великих таких, як Ялта Summer Jam. Звісно, за кордон у нас немає можливості, надіюсь, буде колись виїхати. Було дуже весело, дуже круто, це прокач. Ще в моєму житті був такий досвід, як робота в Англії, і під час цієї мого перебування в Данії я також відвідав дуже велику кількість змагань. Я познайомився з батьком хіп-хоп-культури з Африкою Бомбатою. Я відвідав такі, як хіп-хоп саміт, де всі ті люди, які започаткували хіп-хоп, розповідали молодому поколінню, що це саме, як воно пройшло і як воно зараз розвивається в світі. Я посягнув не тільки свої фізичні можливості, а й моральні та духовні. Хіп-хоп має велику філософію. Я зрозумів, що хіп-хоп-культура – це об'єднання людей, які працюють заради однієї цілі. Нести цю культуру людям і показати, що хіп-хоп-культура – це не просто вулична культура, це хіп-хоп-культура, яка це та культура, яка живе в душі кожної людини, яка чує музику, яка бачить ці танці, яка просто бачить малюнок на стіні і говорить, що це мистецтво. Після цього, коли я повернувся з Данії в Кам'янець, я зрозумів, що маючи вже такі великі знання, не можна їх просто тримати в себе або закопати їх в землю. Я починаю відкривати школу і передавати свої знання дітям. Я починаю їх тренувати, створювати якісь шоу, просто розвивати цю культуру далі, передавати її наступному поколінню. Тепер нас, я бачу просто усміхнені обличчя людей, які роблять те, що їм подобається. Вони роблять прості рухи, вони слухають музику, вони радіють тому, що вони об'єднались з такими самими людьми, які вони. І вони роблять щось одне ціле і прекрасне. Ми трудимося над тим, щоб створити якийсь новий погляд на цю культуру. Ви могли почути багато треків від Театр НО, могли побачити багато шоу від Техас Тім, багато батлів, які проходили в місті Кам'янець-Подільський. Я писав дуже багато віршів, навіть видав свою збірку, але я потім поняв, зрозумів, що мені цього замало. Я починаю об'єднувати свої вірші з танцями. Тобто, спочатку я пишу вірш, намагаюсь виразити якийсь смисл чи подію в своєму житті, а потім на цей вірш я ставлю танець, і так я починав об'єднувати поезію та вірші. Поступово я починаю ставити на вірші танець, тобто, наприклад, пишу вірш, а потім під кожну строчку я придумую рух. Був один неплохой танцор, и вот он начал собирать свой хор. Не хор не певцов, а танцоров. Во время работы возникло много споров, но они решались, как и решается все. Теперь эти люди, как целое одно, теперь уже двигаются, они в один такт. Что раньше было былью, теперь уже факт. Уже позади слезы, усталость, пот. Уже выходит вместе даже разворот. И вот они вместе стоят на крыше и ждут шанса, чтоб взлететь выше. Мы шукаем себя, шукаем свой стиль, прагнемо досягнути чогось більшого, аніж просто бути як більшість бібоїв. Найти свій стиль брейкдансу – це якби основна ціль, суть цього брейкдансу. Тобто виразити себе повністю. Це просто танець, який викриває твій стиль життя. Тобто хіп-хоп-культуру, в якій ти живеш кожен день, тобто ти думаєш цією культурою і все в житті в тебе з нею пов'язано. Тобто це стиль твого життя, так я скажу. А як взагалі розшифровується цей самий стиль танців брейк-данс? От брейк-данс, ну він виник ще десь так в 70-х роках в бідних районах Америки. І він розшифровується просто як брейк, тобто ламаний, денс, танець. Поступово я відкрив свої таланти в графіті. На тодішній час я мав дуже велике бажання малювати. Всі зошити, весь папір, який знаходився в мене вдома, він просто був забитий скетчами, був забитий простими малюнками. Далі ці малюнки якось у зв'язку з тим, що я вже був в хіп-хопі, ці малюнки перетворювались на графіті, на шрифти. Тобто я сам не помітив,
типу, як це все сталося? Це сталося дуже поступово. Я не можу сказати, як це розпочалося в Кам'янці. Можна розповісти тільки починаючи з себе. Почалося все дуже примітивно. Це було під кінець 90-х, я тоді ще взагалі дитиною був. Спочатку малюнки на листочках, в зошитах. В блокнотиках, в клеточку, обикновеною ручкою, цвітними ручками. Просто ходили змальовуючи роботи нашого міста. Тоді вже вони були. Потім, як завжди, захотілося ще, ще більше. Потім почали реалізувати це на стінах в нашому місті. Дворовою шайкою малювали, перемальовували, трошки свого додавали, мінялися типу, враженнями, роботами, показували один одному. Багато чого залишилось, багато чого затерли, міська влада. Тоді нас це задовільняло, але писали всякі глупості і таке. Все малювали по одному, потім почали утворюватися команди, там в командах могло бути по 5 чоловік, по 10. Відбір був дуже простим. Ті, хто хотіли малювати, ті, хто могли малювати, і ті, хто вміли малювати. Створювалися команди, навіть були деякі межособиці між командами, які вливалися просто в паскудження інших робіт, художників. Тоді вулиці просто переповнилися надписами, які не прикрашали місто. Просто воно забруднювалось і склався такий стереотип, що графіті – це от тупо забруднення, і це малюють діти, які не можуть малювати нічого гарного. Пізніше, ближче до теперішніх часів, люди почали малювати от в цих таких більш скинутих місцях і викладали просто фото там один між іншими. І я думаю, що це і сприяло розвиненням графіті-фестів, тому що, напевно, влада побачила, що в Кам'янці можна малювати і гарні малюнки. Взагалі, стріт-арт – це дуже чудова річ. Вона дозволяє виявити себе як творця, як людину, яка має свою думку, а не просто якогось там сірого там пішохода, який ходить на роботу, додому, їсти і все, і спати. Малювати приходиться в таких закинутих місцях, де ніхто нічого тобі не скаже, навпаки, люди стараються допомогти. Звісно, ми маємо повагу на щодо пам'ятників архітектури. Ми їх не плюндруємо, не знущаємося над ними, не пишемо там мати. Декілька разів вже проводилися в Кам'янці там змагання, контести, фести, графіті-фестивалі проводилися різні. Якби влада якось більш частіше проводила ці заходи. Це захоплює молодь і якось виправляє. Це більш краще, ніж там вживати алкоголь, наркотики, ходити на дискотеки і бити один одному морди. Ось так от. Це набагато краще. Краще спробувати себе в дечому дійсно культурному і дійсно цікавому. Скажи мені, будь ласка, скільки ти вже в хіп-хопі? Тобі відомо, що створили його чорножопі? Якщо так, то це вже великий плюс. Що говориш? Любиш джаз? Я взагалі рівно дихав з самого початку до цього всього, до турнтейблів, до мікшерів. Як я безпосередньо вловився, можна сказати, в хіп-хоп діджей? Начав займатися музикою з 2007 року. Культулупси часто бігав до нас за планерами і ефекторами. Спрашивав, що почем, як це все робиться. Боже, сам почав розгублятися чуть-чуть. Чи з самого дитинства, коли я бачив перші хіп-хоп-кліп, у мене з'явилось бажання пошкрябати на якихось совкових платівках. Я навіть не пам'ятаю, який кліп був, але там теж бачив, що був декілька каналів мікшер. І що діджей тоді нервово смикав ці фейдери. Тоді я думав, що це просто ручечки, а це оказалось, виявилося, що це фейдери. І видавалися такі досить такі приємні малозвучні звуки. Я спробував, у мене нічого не вийшло, я сказав, та ну його. І просто почав шукати всякі цікаві звуки на платівках для того, щоб їх зрізати. Щоб було раніше, можна сказати, велика подяка Миколі Гордійчуку за те, що він, якби, можна сказати, був таким стимулом моїм для купівлі моїх серйозних вертаків. Микола давній, можна так сказати, морально таку настанову, що тобі це потрібно, ти цим гориш. Довго купив мене этот апарат, когда я его купил, был безгранично рад.
И до сих пор делаю звук, остаюсь на теме, делаю их продакшн ростовским исполнителем, тюменским. Один бит ушел в Санкт-Петербург. До сих пор есть спрос. Перші біти були записані для смокдограма. Декілька треків є ВКонтакті, ще старих, які ми перезаписували в 2006 році. Серйозно цим займався, і коли до мене почали підходити люди і казали навчи, навчи, то я казав, ну, можу щось показати, але для цього потрібно придбати своє обладнання. Починав пояснювати, як це все відбувається, людей бажання відпадали. Жоден з моїх учнів не захотів спеціально вчитись хіп-хоп і R&B з вадами. Не захотів вчитись скретчингу. Всі хотіли клубну музику. Тому що це модно. Це вибір кожного особисто. Весь кам'янець-подільський реп розпочався з, я думаю, кінця 90-х років, коли з'явилася така група як Смонтограма. От. Це було давно, звісно. Перші наші виступи на Матриці, коли нас запросили почитати репчик. Тоді в нас утворилася банда Смокдограма. Я, Крейзі Крек і ще з нами був Зіп. Смокдограма підняли Кам'янець-Подільський реп на такий рівень, ну, коли їх знало все Поділля. Але прийшло, не знаю, там, років 5, мабуть, і з'явилися нові гурти, які якби наслідували оцей стиль, але він був трошки змінений, якби вже до true hip-hop. Тобто Смокдограма — це old school, з'явився гурт ZQ, вони читали репчик в стилі Grand. Це був 2004 рік, я з Мелом, Андрієм Барбаруком. Ми з ним давно були знайомі. А давай ми будемо якийсь репчик писати, і все. Потім молоді чуваки зробили гурт «Театр НО». Вони наслідували стиль «Бутан Клен». Тоді ми в це вкладували, можна сказати, навіть душу. Ну, нас спочатку було двоє, я з Мелом. Записувались вдома. Вдома тако підключали мікрофон за 17 гривень і писалися вдома. Коли ми вже трохи натикались, нам це все надоїло. Ми йшли по інтернету студію, поїхали в Харків на студію. І аж там нас роздуплили, що треба робити, як і до чого. Дивимося, що нам не вистачає третього, що в нас голоса однакові якісь, коротше, і воно нічим не розбавляється. Ну і ми почали писати музичку, написали альбом. Треба було десь виступати, щось робити, тому що побачили, що людям це подобається, і треба якось доноситися до людей вживу. Перший мій такий спільний проект — це був Guns & Famine. Це ми з моїм товаришем Олегом Фоміним організували. І перший виступ наш відбувся, здається, влітку 2005 року. Це був День Незалежності, я так це пам'ятаю. Було багато рок-гуртів, і ми єдиний хіп-хоп-гурт. Серед старих команд, які я ще пам'ятаю, це були Double Gin, які, на жаль, зараз вже розпалися. Вони доволі такий непоганий рапчик робили на той час. Ну і ще Асесор, Mob Skills, з якими ми теж тісно спілкувалися, разом виступали. Звісно, якщо підходити з такої сторони, то через 5-6 років зараз на це дивитись, це був смішний, наївний текст. От. Ну, тоді нам це показалось чимось таким, ну, крутим, ну, не крутим, ну, хоча б якимось чимось. Завдяки моєму другу Володимиру Стефанюку, ми сиділи з ним вдвох в мене вдома, про щось спілкувалися, думали про назву до гурту. Якось натрапили на назву «Театр НО», це стародавній театр пантоміми. Ну, це все почалося ще досить давно, як хобі. Кілька років тому ми з Андрюхою створили групу. Після того, як я сказав таку цікаву фразу, що я хочу зачитати під акустичну гітару. І все якось потихеньку розкрутилося, ми почали набирати обертів, моя мрія невдовзі збулася. І відтоді в нас кожна пісня — це як розповідь, це як частинка від життя. Закохався в одну дівчину,
і якби не міг сказати і там впряму ж виразити свої почуття. Вирішив це якби записати трек і подарувати його їй. Спочатку був Кам'янець-Подільський конкурс «Таланти» у 2005 році. Ми там взяли третє місце, нам це не сподобалося, але все одно продовжили займатися. Ми робили цілий рік музику, потім у 2006 році ми займаємо друге місце і потрапляємо на відбір «Червоної рути» в Хмельницькому. Ми займаємо перше місце і безпосередньо їдемо в Київ. В Києві ми в досить такій важкому, можна сказати, змаганні. Ми беремо друге місце в Україні на всеукраїнському фестивалі «Червона рута». Приїжджаємо сюди, тут у нас все добре, але диплом наш так і не доїхав. Але Бог із ним. Я написав цей текст перший в моєму житті. І прийшов такий момент, треба було це записувати. Звісно, вирішили ми записувати це також під свою музику, написати самим музику. Так як ми не знали, як це все робиться, в принципі, нам ніхто не показував, ніхто нічого не розказував, ми до всього доходили самі, як писати тексти, як писати музику. Мінуса мені от легко йдуть, може мінуса писати таку. Штампувати за ніч можу альбом тобі написати, текста тяжко пишеться. Пацани допомагають. Вибираємо тему. І кожен собі пише слова на ту тему. Хто так може написати, кому мінус треба почути. От. Або можемо взагалі написати слова, а потім мінус я вже який захочу, такий поставлю. От таке буває. Ну це робиться легко. Саме головне натхнення, щоб було. Ну щодо приводу творчої діяльності. Ну, в нас на студії лежить вже не один, не два, так енне кількість треків, і також є багато задумок. Ми постійно працюємо в цьому напрямі, прогресуємо. В цьому році наш колектив починає потихеньку як розвалюватися, але зустрів я такого діяча бібоя Буріка, Владислава Боревика, з яким ми знайшли спільну мову, з яким ми почали спілкуватись і вирішили, що називається, відродити театр «Нос попелу». Я чув, що ви випускаєте альбом. Наша спільна творча діяльність почалась із треку «Це основа». На цей трек було знято одноіменний кліп і випущена платівка, можна так сказати. Якби автором ідеї безпосередньо кліпу був Андрій Заєць, якому ми дуже вдячні. Це раніше от був час, ми писали треки, записували кліпи, ну в принципі ми зняли один кліп на той момент. І от одного разу ми виступали на такій штуці, це вже вдруге ми на ній виступали, як «Фортеця Фест». Після цього виступу, десь мабуть через неділю, така от група як «Флешбек» в принципі розкололась. А Боря, Клік і Макс Бру, вони в принципі від нас відкололись, вони почали займатися своїм проєктом. Спочатку ми виступали, самі організовували концерти, невеличкі паті, от. Потім виступали в інших містах, їздили, де ми були, були в Хмельницькому, були в Києві. Ми не чекаємо слави, не чекаємо грошей, але хочемо, щоб наші творіння доходили до кожного, розумієте? І навіть через багато років ми хочемо і далі так збиратися, писати музику, збиратися на репетиції, створювати нові треки і отримувати від цього величезне задоволення. І бачимо, що це нравиться нашим людям. І буваючи в різних містах, можна послухати десь, не знаю, в машині, скажімо так. Ну, перший випадок в машині просто. Тобто в багатьох українських містах можна почути композиції наших реперів Кам'янець-Подільський. Ну і це вже радує. Зараз з'явилося дуже багато молодих гуртів. Це я вважаю досить позитивним фактором, але якби більше хіп-хоп гуртів спрямовувалось не на кількісний показник своєї творчості, а на якісний. Тобто не на те, щоб чим більше треків записали, тим це крутіше,
А над якістю продукції більшість наших виконавців бажає отримати славу тільки в соціальних мережах, серед друзів, однолітків. І просто вони виставляють цей матеріал, і він не є доволі якісним. Це просто писати і виступати десь – це сенс життя твого. Хотілося б побажати наступним поколінням розвиватись, ніколи не стояти на місці. Треба побільше писати і з цього відбирати найкраще. Оце одне. Не треба все, тільки найкраще. Я сповнений надії, що хіп-хоп-культура, вона дасть позитивний розвиток нашій молоді, що вона позбавить від того негативизму, який в нас залишився після Радянського Союзу, як наслідок цього, і на теренах цієї розвалюхи ми побудуємо нормальне суспільство здорове. Молодь більше і більше цікавить хіп-хоп, брейк-данс, графіті. Кожен із елементів в Кам'янці розвивається, є якийсь напрямок, є ребурти. Щоб сказати, що я чогось суттєвого досягнув, я не можу такого сказати, тому що мені ще треба багато чого навчитися. Ось чого я всім раджу. Займатись, тренуватися, ніколи не забувати на це. Тому що якщо ви почали цим займатися, це як, знаєте, як клеймо, яке вам поставили, і воно залишається з вами протягом всього вашого життя. Якщо говорити про хіп-хоп-культуру в цілому, то я можу сказати так, всі якби роблять такий альянс рап-музики, брейк-данс, графіті, діджей, всі об'єднуються і роблять власний продукт. І думаю, що мистецтво останеться назавжди в Кам'янці-Подільському. А також піддержуємо зв'язки, контактуємо з іншими бібоями. Хіп-хоп в Кам'янці на високому рівні і так далі. Оце говорять тільки ті люди, які ним займаються, і вони, в принципі, вважають, що цей рівень високий, бо вони от займаються, вони живуть цим, вони є в цьому хіп-хопі. Цікаво є те, що хіп-хоп в наші часи сприймають не так, як хотілося. Суть хіп-хопу не заключається там в шмотках, це просто складові. Хіп-хоп – це то, що живе в тебе в серці. Це знаходиться тут, це знаходиться тут. Справжнім хіп-хопом є той хіп-хоп, який несе в собі якийсь логічний сенс, якийсь контекст. Ну і ще б я хотів виділити такий п'ятий елемент. Ну він якби абстрактний, тобто його не видно, але він знаходиться тут. Це знання. Це культура, в якій нема обмежень, в яких нема кордонів, в яких нема правил. Хіп-хоп-культура – це культура для тих, хто хоче бути вільним, хто шукає себе і хоче себе знайти. Якщо ми будемо розвиватись, наше місто досягне великих висот. Великий плюс, що все більше і більше підлітків і навіть просто маленьких дітей, вони розуміють, що в собі несе ця культура, які фарби вона несе в собі. І звичайно, що вона робить їхнє життя кольоровим. Тобто вони не загнивають в чотирьох стінах і виходять на вулицю, щось пробують, якось розвиваються. Хіп-хоп буде завжди з нами.